Денис Якимчук відправився в експедицію 31 липня разом з членами туристичного клубу «Кулуар». Загалом у складі групи було 12 осіб – один інструктор та 11 альпіністів. Тривало сходження на гору 5 днів. Нас машинами закинули на висоту 2000, а звідти ми пішли пішки базового табору, який на висоті 3200 метрів. Наступного ранку пішли на акліматизацію на висоту 4000 метрів. Після цього група переночувала в штурмовому таборі на висоті 4200 метрів і 4 серпня піднялася на вершину. Під час сходження альпіністів супроводжував інструктор з України, а також місцеві гіди, зазначив Денис Якимчук. На вершину вийшли, я вийшов, до речі, перший з групи. Вийшов о 5 годині 10 хвилин. Трошки згодом почала виходити вся група. Піднялись всі, тому що були дуже хороші погодні умови, а було сонячно, був невеличкий морозець, поверхня була стабільною, і можна було легко пересуватись. На вершині я розгорнув прапор Запоріжжя. Завдяки ідеальним погодним умовам, як зазначив Денис у розмові з журналістами Суспільного, спуститися вдалося за добу. Уже наверх виходять уже так майже, ну, якщо не на останніх силах, то на останніх резервах. Один крок на вдох, крок, інший крок, видох. Крок, ну, глибокий вдох, глибокий видох. Оце в такому темпі потихеньку виходять всі. І на горі ми були десь буквально півгодини, і після того, як всі пофотографувались, пораділи, один одного поздоровили, почали сходження на низ. За словами мандрівника, сходження на гору Арарат було нескладним і під силу людям з гарною фізичною формою. Через пандемію коронавірусу Денису довелося коригувати свої плани, але вже зараз думає, куди відправитися далі. І ще надія є відправитись до Південної Америки на сходження на Конгагуа, але поки що, ну, не можна нічого планувати. Вершина Арарат не перша підкорена мандрівником. Раніше він здійснював сходження на Казбек, на вищу гору Альп Монблан, Калапатрах в Непалі і Кіліманджаро. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.